Синій птах скорочено. Різдвяний вечір. Тільтіль -тіль і метиль мирно сплять. Тут, за вікнами, лунає музика і буде дітей. Вони виглядають на вулицю і бачать гучне святкування різдва у багатьох сусідів. Тут хтось постукав у двері. На порозі стояла фея Берілюна, старенька в зеленій сукні і червоному чепчику. Вона горбата, кульгава, одноока, ні з гачком ходить із костором. Вона каже, що діти повинні знайти синього птаха і дуже злиться, коли діти не розуміють навіщо. Берілюна дарує дівчинці зелену шапочку з алмазом замість помпона і каже, що та чарівна шапка розкриває справжній зміст речей. Коли тільтіль -тіль одягає цю шапку на голову, все навколо стає до невпізнання красивим. Замість старої страшної феї перед нею стояла принцеса, а їх бідна, обставлена кімнатка перетворилася на багаті апартаменти. До кімнати заходять душі годинника, душа хліба, душа вогню, втілюється перед дітьми найшвидшою людиною, одягненою в червоні легінси. З'являються пес і кішка люди в костюмах тварин. Пес захоплено кружляє навколо тіль тіль, називаючи дитину маленьким божеством. Кішка недовірливо обнюхавши метиль, з пафосом тисне йому руку. З раковини б'є фонтан, із його бризок виходить дівчина, одягнена в воду, як в одяг. Між нею і вогнем відбувається сутичка. Раптом глечик перекидається, із розлитого молока боязка показується білий чоловічок це душа молока. Душа цукру виявилася нудотним, несправжнім чоловічком, який вилазить з цукерки, стріском з розриваючи фантик. Лампа, яка впала, випускає з себе душу світла, сяючу красуню. Хтось починає стукати в двері, Тіль-тіль злякано зриває з себе шапку. І душі вогню хліба, води і цукру, а також світло, пес і кішка не встигають повернутися назад. Фея, перетворившись на стару, каже їм, що вони будуть супроводжувати дітей в їх нелегкому шляху і допоможуть їм відшукати синього птаха. Після того, як мета подорожі буде досягнута, вони помруть. Тільки душа світла і пес готові вирушити в дорогу. Але фея не звертає уваги на загальний протест і виводить всіх через вікно, щоб знайти кожному відповідне вбрання. Коли мати і батько тіль заглядають дитячу, вони бачать, що діти тихо сопуть вісні. Душі тим часом знаходяться у берілюни в її чудовому палаці. Кожен з них тепер красується в чудових нових костюмах. Між ними зріє змова проти тільтіля і метіль. Організатором цих зборів була кішка, нагадавши всім, що людина, в її словах, деспот свого часу підкорив всі ці душі. Вона вважає, що синій птах дозволить людині осягнути всі душі як тварин, так і стихій і предметів. Тоді всі вони приречені на довічне рабство. Пес категорично не згоден з нею. Тут заходить фея, і всі замовкають. Кішка підставляє пса і тетіль лає його. Перед тим як відправити дітей в дорогу, фея годує їх. Хліб відрізає від свого тіла два шматки, а цукор відриває собі два пальці. Тетіль і метіль тримають шлях до країни спогадів. У цій країні діти зустрічають своїх давно померлих дідуся і бабусю. Покійні пояснюють братові сестрою, що відбувається з людиною після смерті. Вона ніби засинає, причому так сильно, що прокидається тільки тоді, коли живі близькі кличуть їх. Побачивши з родичами і пообідавши з ними, тільтіль -тіль і метіль мають зустріти душу світу, і вони поспішають розпрощатися з привітними небіжчиками. Вони просять у дідуся з бабусею в подарунок синього дрозда. Але як тільки вони виходять з країни спогадів, дрістає стає звичайного чорного кольору. Кішка прибуває в царство ночі і попереджає власницю про те, що скоро сюди нагрянуть тільтіль -тіль і метіль. але ніч нічим не може їм перешкодити. Людина має право дізнатися її таємниці. Кішка і ніч сподіваються тільки на дитячу неуважність і сподіваються, що вони не помітять справжнього синього птаха, який не боїться дня. Приходять діти разом з ними пес, хліб і цукор. Спочатку ніч намагається огорнути подорожніх ілюзіями, потім так налякати тільтіля, що той не наважився взяти ключ до всіх дверей в її замку. Коли діти відчинили одні двері, з неї вискочили привиди, за іншими сховалися різні хвороби, на свободу встиг вилізти тільки нежить, ледь не випустивши війну. Після тільтіль -тіль виявляє двері, за якими ніч влаштувала комору. Там в безладді перемішані зайві зірки, аромати, ходячі вогники і світлячки. Останні і найбільші двері ніч просить дітей залишити в спокої, розповідаючи їм такі жахи, що всі лякаються і тікають. Залишаються тільки тільтів і пес. Вони теж налякані, не менше за інших, але долають страх і просовують ключ у замкову щелину. За дверима знаходився дивовижний сад, в якому мешкала мрія і нічне світло. Освітлювали пейзаж чудові планети і зірки, над якими безтурботно літали сині птахи. Решта теж заходять в сад за дітьми. Там кожен ловить кілька синіх птахів і вони йдуть. При денному світлі всі птахи помирають. Та єдина, яка виживає, тікає на волю. Подорожні підходять до лісу. Першою входить кішка, ніби поговорити з деревами і задобрити їх. Насправді вона нацьковує їх на тільтіль -тіль і метіль, сказавши, що їх батько дровороб, немає нікого на світі, крім дроворобів, кого дерева так ненавиділи б. Тіртля притискають до землі собаку, оплітає плющ. Вірний друг ледве видряпується, як ідеться на допомогу господареві. Коли вони готові були розпрощатися з життям, з'явилася душа світу. Вона нагадує тількілю про його чарівну шапку. Хлопчик повертає алмаз і дерева огортає тихий морок. Кішка поводиться, як ні в чому не бувало. Пошуки синього птаха приводять подорожніх на кладовище. Коли навколо панує темрява, тільтіль обережно повертає алмаз на своїй шапці. Могили оживають, з них виявляються прекрасні білі бутони. Вони розкриваються і звучить хор, який прославляє сонце і життя. Коли тіль, тіль запитує, де ж мертві, йому відповідають, що їх немає. Наступна їх зупинка в саду блаженств, блаженства ледь не захоплюють дітей і супутників в почину порочних задоволень. Лише повернувши алмаз, хлопчик бачить, наскільки те, що відбувається навколо, мізерно і потворно. Тут виникають блаженства дому, блаженство бути багатим, блаженство нічого не знати, блаженство спати більше, ніж потрібно, блаженство бути здоровим, блаженство дихати повітрям, блаженство любити батьків тощо. Вони здивовані, що тільтіль -тіль не бачить їх. Вони уособлюють щастя від того, що ти здоровий, щастя любові до батьків, щастя від споглядання блакитного неба. Тоді блаженства дому кажуть великим радощам, що з'явилися діти. Приходять і великі радості в образі прекрасних променистих ангелів. Серед них радість бути справедливим, радість бути добрим, радість думати, радість завтрашньої праці, радість материнської любові. Діти, побачивши останню радість, знаходять схожість між нею і їх власною мамою. Радість материнської любові каже, що вона завжди була присутня у них вдома. Коли радості дізнаються, що ватажком тільтіля і мітіля була душа світу, вони схиляють перед нею коліно, як перед своєю королевою. Великі радості просять, щоб душа світу зняла, покривала, оголивши ті істини і блаженства, які ще ніхто ніколи не бачив. Але у душі світу є на цей рахунок свій наказ, і вона тільки щільніше притягає до себе ковдру, сказавши, що час ще не прийшов, і в потрібний час вона без сорому оголиться. Вона обіймає всі великі радості по черзі і прощається з ними. Далі душа світу веде дітей в лазуровий палац царства майбутнього, їх оточують, сяючі діти. Їм ще не виявилося шансу втілитися на землю. Знаючи, що йти в гості до землі не гоже без подарунків, діти вже придумали, що вони подарують їй. Хтось зібрався зробити машину щастя, інший продовжити всім людям життя. Хтось обіцяє стати дивним майстром по догляду за садами, інший хоче бути королем десяти планет, щоб знищити несправедливість. Двоє дітей стоять, не розмикаючи обіймів. Вони закохані один в одного і ні на хвилину не втрачають один одного з виду. Недавно вони дізналися, що на землі їх чекає розлука. Тепер вони не можуть намилуватися один одним. До тільтіль -тіль і мітіль підходить малюк, який представляється їх майбутнім братом. Постає зоря, в її чергування на землі завжди народжуються дітки. Приходить і час. Дід з бородою до колін, що спирається на косу і тримає в іншій руці пісочний годинник. Він керує кораблем, який возить дітей в лазуровий палац, туди на землю. Вдалині чути пісні матерів, які чекають своїх дітей. Час розсердився, побачивши чужинців і починає кричати на них. Діти і душа світу рятуються завдяки шапці. Синій птах, захований у душі світу під шатами. Нарешті брат сестрою знову опиняється у зеленій огорожі свого будинку. Там вони прощаються зі своїми супутниками. Хліб віддає їм назад клітку, де повинен був сидіти синій птах. Душа світу робить припущення, що цього птаха або ніколи не існувала, або він змінює забарвлення за бажанням. Душі слізно прощаються з дітьми. Вогонь в пориві пристрасті ледь не опікає їх, вода ласкаво дзюрчить на прощання. Цукор розсипається в своїй солодкій манері. Пес кидається до них щодуху, сумуючи за ними, ще навіть не розійшовшись. Діти хочуть, щоб душа світу залишилася з ними назавжди, але вона не може. Але вона обіцяє, що вони завжди побачать її відображення у кожному чистому і світлому пориві душі. Вдома все дивним чином змінилося. Будинок став чистішим, новішим, наповнився щастям. Коли в дитячу заглядає мати, тіртіль і метіль смокчуть пальці у вісні. Вона починає пробуджувати їх ласкавими словами. Прокинувшись, діти навперебій, починають розповідати про те, що бачили. Мати не розуміє жодного їх слова і вирішує, що син і дочка захворіли. Поки мати Дзвонила лікарю, до них прийшла їхня сусідка Берленго. Зовні вона нагадує дітям фею бери Люна, і тіль, тіль починає вибачатися перед нею за те, що так і не знайшов синього птаха. Стара Берленго збагнула, що дітям приснилася якась казка. Може, повний місяць на них так діє. У відповідь вона розповідає дітям про свою онуку та тяжка хвора. Лікар каже, що це від нервів, і він тут безсилий. Тоді тільтіль -тіль вирішує подарувати їй горлицю, яку дівчинка так давно хотіла. Коли тільтіль -тіль бачить птицю, йому здається, що вона синього кольору. Він дарує птицю хворій дівчинці. Тільтіль -тіль і Метіль тепер по-новому ставляться до всього, що бачать навколо і хліб, із цукром і молоком на столі, і вогонь, і воду, і пса, і кішку. До них приходить стара Берленго. За ручку з надзвичайно чарівною дівчинкою. Та ніжно гладить горлицю, яку тримає. Брат сестрою бачить, що дитина дуже схожа на душу світу. Коли тільтіль -тіль починає розповідати дівчинці, як і чим годувати її вихованця, горлиця виривається з її рук і відлітає. Дівчинка починає гірко плакати, а тільціль обіцяє повернути їй пташку. Потім він просить читача, щоб той, якщо побачить синього птаха, дав йому знати, вона потрібна їм, щоб стати щасливими.